Лікар-ортопед-травматолог Олександр Сущенко працює в Попільнянській районній лікарні 33 роки. Лікар говорить, що велику частину свого життя він провів в операційній. В ніч з 23 на 24 лютого Олександр Сущенко був на чергуванні. 5 годин ранку почув хлопок. Такий, ну не характерний, я сам мисливець. Тобто ні на що не похоже, похоже на вибух, вибуховий снаряд. І буквально проходить хвилин 5-10, дзвонить син з Житомира, каже, пап, ти знаєш, каже, війна почалася. Включаю телевізор, там Зеленський виступає, що росіяни зайшли на територію України і, в общем-то, розпочали активні бойові дії. Олександр Сущенко каже, після того, як почув в небі гул літаків, відразу зрозумів, що додому після чергування не потрапить. І тут десь хвилин через 5-7 дзвонок із швидкої допомоги, що нікуди не дівайтесь, везуть раненого громадянина, цивільного, везуть з відділеної ступньої. Ну, собственно говоря, тут вже і почалася робота. Перша ця операція, перший день війни. Ми всі евакуйовані, поступали до нас. Були такі, інтенсивно працювали ми, звісно, майже кожен день у нас були операції. Ну, десь до кінця березня. От так у нас це все було. Тож там були і щелепно-лицевого травма, тобто перелом щелеп, там скалкові поранення, там кінцівок. Ну, от така, от, в общем-то, мінно-вибухова травма, кульові поранення, отаке. Лікар каже, що пам'ятає кожного пораненого, якому надавав допомогу. Особливо його вразив випадок з 83-річною бабусею, яку поранив російський військовий. Її привезла дочка, ну як, зайшли, каже, в хату, під мишку поставили автомат русський і, каже, вистрілили. Ну, слава Богу, що теж там наскрізне поранення, але не проникаючи в грудну клітку. Довжина рани там, ну, десь до півметра, там таке воно на всю клітку, там, да, практично воно. Ну, теж прооперували, слава Богу. В 2014 році, коли почалася російсько-українська війна, Олександр Сущенко закінчив курси з військово-польової хірургії. Тому, як говорить сам, знає, як рятувати людей з вогнепальними пораненнями та реанімувати їх. На сьогоднішній день ми лікуємо, ну, вже наслідки, так сказати, поранень. Там до нас поступають бійці, які вже йдуть на реабілітацію, тобто вони вже по госпіталях пройшли своє, там вже більш-менш період реабілітації, тобто ми от часто займаємося такими. В перші місяці війни в Попільнянській районній лікарні прооперували 28 людей. Директорка районної лікарні Лілія Березіна говорить, що з самого початку війни лікувальний заклад був готовий приймати поранених пацієнтів. На щастя, таких масового поступлення на наш лікувальний заклад не спостерігалося. Зверталися люди, які були евакуйовані з Макарівського району, які були переведені з інших лікувальних закладів на доліковування. Ми старалися надавати цю допомогу кваліфіковано. Якісно, при потребі перенаправляли таких пацієнтів, які потребували там рівня іншого медичної допомоги в обласні лікувальні заклади. І, ну, на сьогоднішній день з цією задачею, звичайно, що справилися. Олена Ваховська, Дмитро Поліщук, Анжеліка Нестерчук. Новини на Суспільному.